Добрий ранок, в ефірі СТН. Моторошна аварія на Столичному шосе. Водій дорогого позашляховика не на величезній швидкості протаранив таксі від удару, те моментально спалахнуло. Таксиста встигли витягти із палаючого автомобіля, а його клієнт заживо згорів. Інформатор повідомляє, що зіткнення сталося приблизно о першій ночі. За словами очевидця, позашляховик їхав у бік видобичів на швидкості не менше 200 км за годину, потім у нього лопнуло колесо, він зачепився. Пив відбійник і в'їхав у таксі, яке буквально розчавив. Рятувальники виявили в обгорілій машині тіло пасажира, попередньо жінки. Водій таксі отримав травми різного ступеня, перебував у свідомості, але практично нічого не пам'ятав. Позашляховик після аварії опинився в кюветі. Його кермувальник втік ще до приїзду поліції, прихопивши з собою документи на машину. Наразі винуватець аварії у розшуку. На Донбасі внаслідок обстрілів окупантів минулої доби один військовий об'єднаних сил загинув і двоє отримали поранення. Проросійські бойовики вчора 9 разів порушили режим припинення вогню. У бік оборонців України стріляли переважно із забороненого Мінськими угодами озброєння, випустивши майже півсотні мін калібрів 120 та 82 міліметри. Крім того, в районі Мар'їнки окупанти застосували протитанковий ракетний комплекс, а біля селища Золоте – зенітну установку. Станом на 7 ранку уздовж лінії розмежування утримується режим тиші. Медичну реабілітацію за кордоном торік пройшли 63 учасники бойових дій на сході України. Цьогоріч реабілітація планується для 15 осіб щомісяця. Про це повідомила міністр у справах ветеранів Ірина Фріз. За її словами, медична реабілітація проводиться за підтримки Трастового фонду НАТО. Крім того, із цих коштів фінансується постачання допоміжних приладів до протезів для військових з інвалідністю. Суддя Каракашян, який розглядає позов проти Уляни Супрун, заявив про самовідвід. Тож перший розгляд справи по суті у п'ятницю так і не відбувся. Причина такого рішення, за словами Сергія Каракашяна, тиск на нього. Тепер справу передадуть на автоматичний перерозподіл, де визначатимуть нового суддю. Нагадаю, в окружний адміністративний суд із позовом проти очільниці Міністерства охорони здоров'я Уляни Супрун звернувся нардеп-радикал Ігор Мосійчук. Вища рада правосуддя, якщо ми хочемо продемонструвати світу, що в нас є хоч якесь правосуддя, має визначити, хто тиснув, чому тиснув, які були обставини, і покарати тих, хто це робив. Тиск на суд є кримінальним злочином. Ще до судового засідання Уляна Супрун подякувала усім, хто прийшов її підтримати до стін суду, і коротко прозвітувала про досягнення міністерства за останні 3 роки, а також висловила впевненість у своїй перемозі. Як знаєте, вчора розблокували роботу нашого міністерства. Я вчора вже почала підписувати накази, щоб направляти пацієнтів на лікування за кордоном, щоб розвозити ліки по наших областях, щоб пацієнти отримували ті ліки, які сиділи на наших складах, і ми не могли розвозити, бо чекали мій підпис на накази. Хочу вас запевнити, ми не дозволимо зупинити зміни, час яких давно настав. Україна переможе. Дякую. Поліція Києва затримала шахрая, який ошукав 22 пенсіонерів. Під виглядом працівника газової служби 26-річний зловмисник навідувався лише до людей поважного віку і пропонував встановити лічильник за дуже привабливою ціною – 4900 гривень. Забирав у стареньких гроші, обіцяючи, що за годину з'явиться майстер, а сам ішов геть. Однак до пенсіонерів так ніхто й не приходив, тож вони писали заяви до поліції. Задав питання, а ви дитина війни чи ветеран праці? Якщо ні, то буде скидка вам. 5000 і буде 4900. Якщо ви згодні, ми вам лічильник там дамо, а майстер прийде через годину установу. Слідчими Святошинського управління поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Наразі останньому повідомлено про підозру та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
На даний час зловмиснику загрожує до 3 років позбавлення волі. Перевірити, чи є ви у списку виборців і до якої дільниці прикріплені, можна, не виходячи з дому. Сайт Державного реєстру виборців модернізували, тож тепер там доступні такі функції, як перевірка наявності запису про виборця, пошук виборчої дільниці, мої вибори, де можна глянути прийдешні вибори там, де ви проживаєте, і зворотній зв'язок. Станом на 15 лютого у базі даних Державного реєстру виборців зареєстровано 38 мільйонів 714 тисяч осіб. Із них лише 34,5 мільйони мають виборчу адресу. ЦВК не проводить облік внутрішньопереміщених осіб і людей, які проживають не за місцем реєстрації. Тому, аби кожен міг реалізувати своє виборче право, необхідно попіклуватися заздалегідь, щоб побачити своє ім'я у списку виборців. На цей час до 25 березня, адже пізніше зміни в списки не вноситимуть. Наші громадяни, які залишилися, наприклад, на території Криму чи на території Донецької та Луганської області, мають всі юридичні можливості змінити місце голосування, і вони таким чином будуть закріплені за певними виборчими дільницями. Тому лише після отримання попередніх виборчих списків в нас більш-менш буде інформація стосовно того, яка кількість виборців очікується до включення до виборчого бюлетеню. Інформація про власний будинок в одному додатку. У Києві презентували безкоштовний месенджер «Дах онлайн» для багатоквартирних будинків. Мобільний додаток передбачає доступ мешканців до актуальної інформації про характеристики будинку, можливість оцінювати послуги, а також можливість зручно здійснювати будинкові голосування. Однак першим у додатку має зареєструватися голова ОСББ, а вже потім приєднати мешканців будинку. Це мобільний додаток, який дозволяє людям в багатоквартирному будинку не тільки легко спілкуватися, а приймати узгоджені рішення, мати нову інформацію, а також ще й вести головам ОСББ, вести бухгалтерію і інші корисні речі, які повинні здійснюватися в кожному з наших будинків. Для того, щоб появилась можливість реєстрації, спочатку першим до нас повинен звернутися голова об'єднання. Він має нам надати інформацію про будинок, юридична назва, адреса, кількість поверхів, кількість під'їздів, кількість квартир. Після того, як ми створюємо будинок і даємо права доступу голові правління в кабінет управління будинком, тоді вже мешканці всього будинку можуть реєструватися, і він їх ідентифіковує і підтверджує. У Києві перенесли початок капітального ремонту станції метро «Політехнічний інститут». Про це йдеться на сайті електронних держзакупівель «Прозоро». Оскільки на першому тендері підрядник не визначався, київський метрополітен оголосив проведення конкурсу повторно. Під час ремонтних робіт планують збільшити розмір букв у назві станції, замінити систему візуальної навігації та електрогодинники на станції. Також відремонтують ями для відведення талої води, замінять вхід дні двері на більш широкі та із ударостійким склом. Крім того, на станції оновлять всі поручні та встановлять турнікети для людей на інвалідних візках. Капремонт станції мають завершити до середини літа. На нього збираються надати з бюджету 19,5 мільйонів гривень. Київські аеропорти збільшують пасажиропотік. Так, летовищем у Борисполі за січень скористалися майже 900 тисяч пасажирів. Це на 14% більше, ніж за січень минулого року. Аеропорт Київ імені Сікорського обслужив понад 224 тисячі пасажирів, що на 44% більше, ніж минулорічний показник. За січень повітряна гавань в Жулянах прийняла і відправила майже 2300 рейсів. Найпопулярніші напрямки з аеропорту Київ – Шарм-ель-Шейх, Варшава, Мінськ, Відень та Анкара. І безвізовий режим для українців тепер діє ще в одній країні. Із 15 лютого громадяни України можуть перебувати в Уругваї без віз до 90 днів. Про це повідомило посольство України в Аргентині. Ранню весну в Україні спрогнозувала бабачиха Маруся. У Львові на стрітення традиційно розбудили місцевого бабака. Після пробудження тваринка не бачила своєї тіні і не сховалася в нору. Тож приблизно через 5 тижнів буде тепло, розповіли в місцевому еколого-натуралістичному центрі.
Ось такі новини. Більше розповімо об 11:00, а вже за кілька хвилин зустрічайте «Ранок у мегаполісі».